З гуманітарного центру Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги регулярно відправляють вантажі до тих регіонів України, які найбільше постраждали внаслідок російської агресії. Такий вантаж містила і та вантажівка, яку днями відправили до Харківщини. 35 піддонів з продуктами харчування, засобами гігієни, теплий одяг та взуття. Як і раніше, доправлення допомоги з Берегова до Харкова допомогла організувати Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Війна триває вже більше півтора року, і ми весь цей час співпрацюємо з нашими партнерами в Харкові. Минулого тижня, коли ми дізналися про жахливу трагедію, яку вони пережили, то звернулися до них з питанням, чим ми можемо допомогти. Адже багато людей залишилося без домівки, одягу, харчів та води. Тоді ми вирішили, що відповідно до наших можливостей ми відправимо вантажівку з допомогою, яка містить саме ті важливі речі, яких вони потребують, і які ми мали на складі. Сподіваємося, що вантаж дуже швидко доїде до них і допоможе тим, хто потрапив у біду.